Привіт! Сьогодні ми розбираємось з одним із фундаментальних понять в хімії та фізиці – електронною орбіталлю. І почнемо з дещо, можливо, шокуючого факту. Насправді, ніхто і ніколи ні до чого по-справжньому не торкається. І тут, звісно, виникає питання, а як так? Якщо ви нічого не торкаємось, то що ж тоді насправді відбувається? Те, що ми відчуваємо як дотик, це насправді відштовхування. Це електромагнітна сила, яка діє між електронами в атомах нашого тіла і електронами в атомах, скажімо, стола чи будь-якого іншого об'єкта. Гаразд, якщо вся справа в електронах, то де ж вони, власне, знаходяться? Це підводить нас до першого розділу «Хмари замість орбіт». Час переосмислити структуру атома. Мабуть, усі пам'ятають зі школи картинку атома, яка схожа на таку собі міні-сонячну систему. Є ядро Сонце і є електрони планети, що обертаються навколо нього по чітких орбітах. Але в реальності все набагато складніше. І, чесно кажучи, значно цікавіше. Щоб краще це зрозуміти, уявимо такий експеримент. Робимо фотографію нашої сонячної системи, але з витримкою у 100 років. Що ми побачимо? Ми не зможемо вказати, де саме в цю секунду перебуває Земля, але ми точно побачимо її орбіту, розмиту смугу, тобто простір, де її можна знайти з найбільшою ймовірністю. Річ у тім, що електрони – це дивні створіння. Вони поводяться одночасно і як частинки, як хвилі. Через цю їхню двоїсту природу ми не можемо одночасно знати, де саме електрон знаходиться і куди він летить. Це просто неможливо. І ось тут ми підходимо до ключового поняття – електронної орбіталі. І це, мабуть, найважливіше, що треба зрозуміти. Орбіталь – це не доріжка, не шлях. Це скоріше хмара ймовірності. Тривимірна область простору, де шанси спіймати електрон максимальні. Добре, з цим розібралися. Тепер давайте подивимось на правила гри для електронів, тобто як саме вони заповнюють ці орбіталі. Всередині атома, по суті, йде постійна боротьба. З одного боку, позитивно заряджене ядро, як магніт, тягне до себе негативні електрони. З іншого боку, електрони мають власну енергію, яка не дає їм впасти на ядро. Чим більше енергії, тим далі від ядра може перебувати електрон. І електрони з приблизно однаковою енергією групуються разом, утворюючи так звані енергетичні рівні. І тут є одне дуже жорстке правило. В одній будь-якій орбіталі може знаходитися максимум 2 електрони, не більше. Але ж як так? Дві однаково заряджені частинки, які мали б відштовхуватись, живуть разом у такому крихітному просторі. Виявляється, у них є один секрет. Щоб ужитися вдвох на одній орбіталі, електрони повинні мати протилежні спіни. Спін – це така чисто квантова властивість, у нашому великому світі їй немає аналогів. Але для простоти можна уявити, ніби один електрон обертається навколо своєї осі, скажімо, за годинниковою стрілкою, а інший – проти. Це називають спін вгору і спін вниз. Гаразд, правила є. А тепер давайте спробуємо, керуючись ними, побудувати цілий атом, крок за кроком, від найпростіших орбіталей до складніших. Все починається з першого енергетичного рівня, найближчого до ядра. Там є лише одна орбіталь, і вона має форму кулі – це s-орбіталь. На другому рівні, трохи далі, до однієї s-орбіталі додаються ще 3 p-орбіталі, схожі на гантелі. На третьому ще складніші 5 d-орбіталей. І так далі. Загальний принцип такий. Чим далі від ядра, тим більше простору і тим більше з'являється орбіталей складніших форм. Тобто кожен енергетичний рівень складається з підрівнів. Це, власне, і є групи орбіталей різної форми. S-підрівень – це завжди одна орбіталь, P-підрівень – це завжди 3 орбіталі, D-підрівень – 5 і так далі. І, до речі, є проста формула, щоб не заплутатись і швидко порахувати, скільки всього електронів може вмістити певний енергетичний рівень n. Формула така. 2n квадрат. Тобто для першого рівня це буде 2 помножити на 1 в квадраті, тобто 2 електрони. Для другого 2 на 2 в квадраті виходить 8. І так далі. Ну а тепер час для розвінчання міфів. Давайте повернемось до тієї самої планетарної моделі, яку ми всі бачили в підручниках, і порівняємо її з тим, що ми знаємо про квантову реальність.
Отже, в чому різниця? У планетарній моделі електрон – це планета. Він має чітку передбачувану орбіту, і ми нібито завжди знаємо, де він. У квантової моделі все інакше. Електрон – це і частинка, і хвиля. Його шлях невідомий і непередбачуваний, а замість чіткої орбіти ми маємо, правильно, хмару ймовірності, тобто орбіталь. Головна відмінність – це перехід від 100% впевненості до ймовірності. І тут виникає абсолютно логічне запитання. Якщо планетарна модель, по суті, неправильна, то навіщо її досі вивчають у школах? А все дуже просто. Це надзвичайно корисне спрощення. Уявіть, що треба пояснити будову атома. Планетарна модель чудово справляється з цим завданням. Вона дає базове уявлення. Є центр, ядро і є щось, що рухається навколо нього – електрони. Вона закладає фундамент, а вже потім на цей фундамент можна накладати складніші квантові правила. Це просто перший зрозумілий крок у вивченні набагато складнішої реальності. Гаразд, це було насичено. Давайте підіб'ємо підсумки і виділимо ключові моменти, які варто запам'ятати. Отже, найголовніше. Перше, орбіталь – це не доріжка, а область простору, де найімовірніше перебуває електрон. Друге, в одній такій області може бути максимум 2 електрони, і то з протилежними спінами. Третє, електрони розподіляються по енергетичних рівнях. Чим далі від ядра, тим більше енергія. І четверте, максимальну кількість електронів на кожному рівні можна порахувати за формулою 2n квадрат. Ось, власне, і все. І наостанок, давайте повернемося до того, з чого ми почали. Якщо дотик – це просто взаємодія цих імовірнісних хмар, а будь-який твердий об'єкт – це, по суті, переважно порожній простір, то з чого насправді складається наша звична, тверда фізична реальність? Залишимо це питання відкритим.